половина квартирка сгорела. При этом мама там чудом выжила, ее придавило дверьми, и ей, получается, сломала руку. В том третьем участке они буквально в этом блокаде все. Они там сидят в подвалах. Ну, вроде что-то начали в последние дни выпускать, но очень мало людей. У меня было такое чувство, как будто это для них компьютерная игра. Вот такое ощущение, что они лупили по дому, как будто играли в игру. Они ходили, ржали потом на следующий день, бегали у нас по подъезду, выломали все двери. Нет крыши, нет у людей квартир, все бездомные, все сидят по подвалам. Ті, хто зараз повертається, кажуть, що один одному передають наші коментарі, які це роблять. Зрештою, ми маємо вже можливість об'явити. Головна проблема – це те, що вони не дають людям поїхати. Наприклад, вчора, я знаю, наприклад, вчора ми домовились про відкриття коридору, і зв'язок був повністю заглушений. Люди не знали і не мали можливості, бо до них неможливо було додзвонитися, і не працювало жодні інші види зв'язку. Там уже давно немає зв'язку, немає зв'язку, як дістатися. Thank you.